коли нам треба щось придбати, скільки часу і зусиль ми присвячуємо вибору? А якщо мова йде про покупку, яка вартує сотні тисяч, а то й мільйони гривень, скільки разів треба прийти потенційному інвестору до відділу продажів, скільки всього розпитати у фахівців? Це ера будівництва. Пропонуємо вам обирати житло разом з нами. Це подружжя прийшло до відділу продажу разом із синами. Діти вчаться обирати житло з маличку. Старший син, да, він у нас приймає рішення, він розглядає всі варіанти місті з нами. Ну, а младший за компанію. У Клемента своє бачення. Яку ви хочете квартиру? На Ушорники, і ще на Балтиків, і що. Щоправда, з районом батьки Клемента вже визначились. Сім'ї зручно придбати житло в місцевості, де мешкає зараз, і де холдинг «Київміськбуд» розпочав нове будівництво. Ми хочемо розглянути варіант розширення своєї жилплощаді, і ми довіряємо цьому застройщику. Вот мы изучили рынок, посмотрели его сданные объекты, его историю строительства. Ну вот и приехали на консультацию, хотим узнать. Рядом возле нас началась стройка 25-этажного дома. Вот мы заинтересованы, то есть район хороший. Отже, у наших співрозмовників попереду розмова з менеджерами. За консультацією звернемося і ми. Олена Басанько очолює департамент реалізації нерухомості холдингової компанії «Київміськбуд». Визнає, продавати житло – робота дуже відповідальна. Коли ти заключаєш мільйонні зділки, як правило, да, при приобретении недвижимости, это речь идет о миллионах, то ты чувствуешь ответственность. Помимо суммы сделки, ты чувствуешь ответственность, потому что очень часто люди приобретают один раз на всю жизнь, да, жилье. Это то место, где будут рождаться дети, да, где будут воспитываться, возможно, внуки, поэтому ты чувствуешь на себе больше ответственности. Є три стадії продажу нерухомості, каже Олена, коли дім на етапі котловану, середній етап і завершення будівництва. Кожен з них має свої переваги. Коли будинок зведений, ви купуєте квартиру, робите ремонт і вселяєтесь. Але на цьому етапі вибір найменший, а ціна найвища. Ажіотаж у нас на етапі котлована. Це зв'язано, перше, з огромним вибором квартир, з найнижчою ціною, да? Тому що на етапі котлована все-таки ціна, звісно, дешевле. Ну, але все одно, напевно, ж вони запитують, а які будуть гарантії, що цей будинок збудують? Ну, 100% ставлять ж це питання. Ну, це, мабуть, основний критерій, чому вибирають компанію «Київгорстрой», тому що ми 60 років на ринку, і за все це время у нас нет ни одного недостроенного объекта. Да, бывают иногда задержки, зависящие не только от компании «Киевгорстрой», да, от политической, экономической ситуации, но мы всегда достраиваем. Всегда люди получают ключи от своих квартир, заселяются, живут и благодарны, да, и не раз еще возвращаются там з дітьми або зі своїми внуками для приобретення квартир в «Київгорстрої». Якщо людина заплатила кошти, це не означає, що її співпраця з холдингом завершена до моменту отримання ключів. Якщо є необхідність, можна звернутися за перепланованням, якщо ваш будинок каркасно-монолітний, поміняти, наприклад, однокімнатну квартиру на трикімнатну, на квартиру в іншому будинку, або ж переуступити свої права. Купуючи житло, непогано відразу придбати і паркомісце, але часто це неможливо, оскільки назбиравши певну суму, родина відразу вкладає її у помешкання. Київ зараз дуже сильно загружений, да? На самом деле є проблема з парковкою автомобілів, особливо, да, в таких молодих районах, наприклад, як Позняки. Ну, ви абсолютно праві, що у клієнтів дуже часто на первоначальному етапі не вистачає денежних средств для приобретения паркінгу. Но опять-таки вони к нам возвращаются, да, спустя какое-то время, сделав ремонт, заселившись в квартиру і действительно поняв проблему з парковкою, вони приходять і приобретають паркінг. У «Київміськбуді» діють програми лояльності для інвесторів. Наразі є спеціальні умови для учасників АТО і переселенців, а також знижки для всіх покупців. Найбільша зі знижок, майже третина вартості квартири, діє на Позняках 4А. Отож, усі нюанси купівлі житла можна передбачити, про все розпитати, отримати поради і зробити вибір. Але є речі, які залежать тільки від нас самих, наголошують в родині, з якою ми познайомились сьогодні. Незалежно від того, яка у вас квартира, головне – дружня атмосфера. Які б хроми не були, якщо нема
порозуміння. Головне, щоб у сім'ї був лад та спокій. Цього вам і бажає «Ера будівництва». До зустрічі на телеканалі «Ера».